У Чернігові відсьогодні перекрили Красну площу. Тут збираються реконструювати мощення. Перед цим замінять водогін та каналізаційний колектор. Коли відкриють центральну площу міста та як на період ремонту зміниться рух громадського транспорту, дізнавалась Олександра Денисенко. 11 ранку, центральна площа Чернігова перекрита. Поки що частково. Тут збираються реконструювати мощення. Орієнтовна вартість – майже 54 мільйони гривень. Перед цим замінять водогін та каналізаційний колектор. Як на період ремонту курсуватимуть тролейбуси та маршрутки, пояснює начальник управління транспорту міської ради Олександр Рижий. Це тролейбусні маршрути номер 1-9 будуть рухатись по вулиці Карпоноса, виїжджаючи на вулиці Єлицька, Тостого, Преображенська, Пушкіна та на вулиці Шевченка і далі за своїми маршрутами. Цими тролейбусними маршрутами номер 1 та 9 не будуть обслуговуватись дві зупинки громадського транспорту – це драмтеатр та вулиця Шевченка. Автобусні маршрути, такі як 16, 27, 44 і 33 теж будуть рухатись по вулиці Кірпоноса, на вулиці Єлицька, на вулиці Толстого, з Толстого на Преображенську. З Преображенської вони будуть завертати наліво на вулицю Гончу, далі виїжджаючи на вулицю Шевченка, щоб захватити зупинку громадського транспорту вулиця Шевченка. А далі всі маршрути будуть їхати за своїм напрямком. 33 буде біля ЗАГСу повертати наліво на вулицю Гетьмана Полуботка. І вже далі за маршрутом. 33-й не зможе обслуговувати зупинку Червона-Красна площа. Олександр Рижий каже, іншим водіям у цей період краще об'їжджати Красну площу. Тому що там у нас вулиці завузькі і можуть не справитися з цим потоком. Якщо не потрібно, то краще об'їжджати по проспекту Перемоги чи проспекту Миру, щоб не заважати роботі громадського транспорту. Перекривати потрібно і треба перекладати, тільки не знаю, як якісно її перекладуть. Тому що 100 років пролежала ця плитка, і скільки вона пролежить, якщо перекладуть її заново, це питання. Але те, що зараз теж, треба все-таки щось робити, тому що дуже така горбата дорога, їздити по ній дуже погано. Ну, ми терпіли, по-моєму, теж півроку була перекрита бойова. Ну, не півроку, хай 3 місяці, але це теж було важко. Ну, площу об'їдемо якось. Чесно, не знаю, як буде, але якщо зроблять краще, ніж зараз, то можна буде трохи потерпіти, там, пожертвувати. Ну, все-таки, якщо це приведе до якогось улучшення, то я за. За словами начальника управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослава Куца, центральна площа міста буде перекрита до 20 вересня. Олександра Денисенко, Євгеній Добня. Новини на UA Чернігів.